Вона нам безпосередньо групу поки питання відповіді піде про ознайомлення і слідчо, що буде поінформована новина, безпосередньо сама заява про злочин. Так, ну, мабуть, все. Доповнення будуть у вас до матеріалу? Немає тільки я хочу підкреслити, що на це питання про знайомлення я взагалі відповіді не отримав. На угоді ставиться питання щодо можливості завершення за відсутності слідчого і питання, чи є до цієї необхідності потребувати безпосередньо матеріали кримінального провадження для визначення судового засідання. Це ваше право? Це не доцільно. Це є у нас так. Чи до завершення? Будуть заперечення? Немає. Немає. Ви могли завершити? Чи до чого вопросу? Немає. Що ви просите? А, я підтримую вимоги, прошу їх заповнити. Все? В повному обсязі, так. Да. Зобов'язати внести ВДФ і зобов'язати мене знайомитися. Моє пенсіонне право. Знайомитися з матеріалом кримінального правопорушення. Збирається наші матеріали. Дякую.